Так, перше питання. Які питання до домашньої роботи? А можна якісь зробити завдання на ту базу, як перевіряється? Можна. Я з радістю зроблю зараз. Ми зараз відкриємо. Секунду, я зараз відкриваю тут боку Горан Зарічний. І будемо робити на щось ту базу. Там є купа задач. Яку, значить, це у нас така сторінка. Напишу, наприклад, цілі 13-14 сторінок. Ну, давайте подивимося, от є задача, те, що було задано, чи на домашню, чи на яку. Значить, це є задача 2.14. Або давайте 2.15, вона є більш крутіша. 2.15. Так. Я заходжу на той ж самий айдру, де я був. Ссылку давати, хочу, зараз я подивився, чи ссылку, даю ссылку, я зараз відкрию все, що можна відкрити. Так, значить, задача 2.15. На R задано сім'ю підмножин, ось таку. Довести, що ця сім'я є пара. Вперед, йдемо, значить, на R. Ось я такі рукавиці натягну. І олівець. У нас задано, значить, на R, на множині дійсних чисел, так, задано. Я підмножив ось така А, Б, так? Б, А, менше Б, А, Б належить Р. І об'єднані тими поінтами, точками Q, так? Де Q належить до нуля, це мені щось. Ви звикли на цьому місці писати. Значить, перша річ довести, що Б є базою. База. Якої структури? База структури. Ми починаємо перевіряти. Перша, у нас є дві умови. Перша умова, що для будь-якого УІВ. З бази існує група В, з того кандидата на базу. Значить, і для будь-якого тут ще має бути, і для будь-якого X з X, так, існує група В, так і ще, що X належить, міститься в група В, а це міститься у перетині з В. І для будь-якої точки X з X існує елемент група В з В, так і ще X міститься в група В. Так, власне. Ми дивимося. Які в нас є варіації? У нас є наступні варіації. Значить, давайте перевіримо спочатку другу умову. Ну, якщо я візьму будь-яку x раціональну, так, то я можу взяти то ось цей належить базі, так? І точка x належить базі. Або ось ця умова q раціональна, так? Ну, або якщо це так дуже хочеться, то ми можемо взяти просто x. X плюс 1, так, що X належить з такою межиною. Проблем немає. Перша мова. У нас є елементи бази двох видів А, Б і точка Q. Так. Значить, якщо я маю
Можна питання? Прошу? Можна питання? Дивіться, я щось трохи вписала і не встигла включитися. Тобто, в другій умові ми беремо якийсь такий Ні, в другій умові мені треба показати, що, що для кожної точки існує елемент претендента на базу, що містить цю точку. Ага, і ми вибрали від x до x плюс 1, де x включено. Могли взяти раціональне число, так, якщо x раціональне. Але якщо, значить, а якщо будь-який x, так, тут де він? Трохи, так, зараз. Ага. Якщо x, будь-який x з R, так, то я беру ось таке. Угу. Вони ж там є. Поняв. Вимоги є, що АБ належить R, є, все добре, проходить. Значить, у нас є два елементи, два види елементів наперед базу, на базу. Так, Q. Ну, зрозуміло, що якщо X належить якесь Q1 перетині з Q2, так, ну, то зразу випливає, що X дорівнює Q1 дорівнює Q2, так? Ну, тоді я просто в нього влажу оцим Q1, так? Перетин. Ну, бо це одноточкова множина, так? Значить, тобто, якщо x є раціональне, то завжди знаходиться. Значить, якщо ж я маю, що x належить якомусь q в перетині з AB, так? Ну, це є точка, так? Якщо x належить, то знову x дорівнює q, так? Ну, тоді проблем немає. Я просто тоді x міститься в q, а це міститься в q в перетині з AB. Тобто, коли точка раціональна, то проблем нема ніяких. Далі. Якщо точка X довільно дійсна, це і для раціональних, і для ірраціональних, це не має великої різниці. Значить, і вона належить перетину з якомусь А, Б, С, Д, так? Ну, так само, як для топології стрілки, ми маємо що тоді? Що X буде менше за Б і С, так? І більше рівне за А, за Б і Д, перепрошую, і більше рівне за А і Б, так? Ну, а отже, Х є менше за мінімум БД, так? І більше рівне за максимум АД. Ну, і тоді так, оцей максимум позначу Х1, оцей мінімум позначу Х2. Ну і тоді виходить, що x належить x1, x2, а це міститься в перетині А, Б, в перетині С, Д. Звідки це береться? Ну давайте подивимося просто з тих міркувань. Так само, як для топології стрілки, значить, я маю, що x міститься в перетині А, Б, С, Д, так? Ну, то я що беру? Це є точка х. Я беру максимум з них, так, ось х1, і мінімум з тих правих кінців х2, так? Беру оцей інтервальчик, напівінтервальчик. Виконується, виконується, значить це є базою. Тепер нам треба показати, до цього є питання? Діана? Тяжко сказати. Ну так що, ну перевірити дві умови, розумієте? Я не знаю, чи вам тяжко казати. Наслах, по-моєму, у вас закінчився. Прошу? Ну, по-моєму, ви вільно розмовляєте, чому тяжко? Ні, я щось... Я вроді і розумію, а вроді щось я ніць не розумію. Ну, розумієте, уявіть собі, що ви комп'ютер, так? І вам треба завдання приготувати борщ. Значить, і мама вам дала інструкцію, як готувати борщ по хвилинах, так? Значить, ви відкриваєте холодильник там. Перший пункт говорить, є м'ясо в холодильнику, значить борщ може бути приготовлений. Дивитесь, є м'ясо, витягуйте м'ясо. Там, не знаю, ну, ставити його, варити, так? Друге, відкриваєте холодильник, є буряк, витягуєте, його чистите, ставите, варите, так?
І так все по процедурі. Тобто треба виконувати, просто перевіряти ці умови, більше нічого, тут не є щось таке складне. В лекціях це було, і на практичних це було. Минуло, подивіться, практично, що робилося після вашої практичної з цими з комп'ютерними алгебраїстами, бо вони мовчали, я все розв'язував. Тепер нам треба показати, значить, це є база, так? І треба довести, що цей топологічний простір R tau, так? Де tau топологія породжена сім'єю B, не має звичайної бази. Значить, для того, щоб довести, що вона не має звичайної бази, треба просто побудувати, значить, тобто припустити, що існує звичайна база, так? І тоді побудувати відкриту множину таку, що не можна зобразити у вигляді об'єднання елементів цієї звичайної бази. Ну, давайте попробуємо. Значить, ідея буде в чому полягати. Значить, ну, перша річ. Ми бачимо щось такі множини типу Q, так? Де Q одноточкові належить Q, є відкриті. Ну, але потужність Q є звичайна. То тут проблем взагалі немає ніяких. Тобто всі відкриті підмножини, які мають лише раціональні точки, можна зобразити як об'єднання точок з Q, а всі точки з Q є ізольовані, тобто відкриті підмножини. Прекрасно, хай буде. Значить, я тепер припущу, що існує звичайна база. Так? Значить, припустимо, що існує звичайна база. Значить, ну, не знаю, який там буде позначати, хай буде. Я маю якась та сім'я, та, що є звичайна, так, це є B0. Воно складається з якихось множин у альфа, так? Де альфа належить омега. Тобто вона нумерується звичайною множиною, ну омега це як натуральне число можна сказати. Або... Давайте я розгляну тепер такі точечки. От я розгляну будь-яку точку X, яка не є раціональною. Значить, зрозуміло, що якщо вона не є раціональною, то я можу я просто виберу собі такий окіл точки X, а я виберу отакий. Тут X плюс епсилон. Значить, це відкрита підмножина, що містить точку X, так? Зрозуміло, що жодне от з таких Q не міститься в цій множині і не містить точки X, тому що точка X не є раціональною. Значить, що це означає? Що я насправді от будь-яку таку сім'ю, я її давайте позначу у X епсилон, так? Це в мене такий інтервал X, X плюс епсилон, так? Вона є відкрита, я маю зобразити у вигляді об'єднання елементів звичайної бази. Але дивіться, знову, ця база B0 є звичайна. В таку відкриту множину, так? Якщо оце є B0 база, так? То для будь-якого у X епсилон має існувати, значить, такий фау
W з B нуль, з тієї бази, так? Такий, що X має міститися, ну, в цьому V, так? Це має міститися в U, X, епсилон. Більше того, тут ситуація є така, що я можу влазити от в такі відкриті, це W, воно має таку властивість, що воно завжди містить X0. Тобто я не знаю, яке оце W, так, оце в мене у X епсилон, так, воно є ось таке. А W, воно може бути яке завгодно, тільки воно має таку властивість, воно містить X і ще щось. Це W. Що воно там містить? Я не знаю, це мені не суттєво. Але воно завжди містить ось таку річ. Тепер дивіться. Я тепер можу розглянути ось цієї з B0 отакий елемент, розглянемо такі елементи W з такою властивістю. Що мінімум W належить W. Тобто, що крайня ліва точка належить W. Ну чого? Бо я хочу якраз влізти ось в такі околи. Ну і цю підмножину таких, що задовольняє таким умовам, так я просто її позначу. Ну, давайте W штрих. Значить, це такі елементи W з B0, так, що мінімум, навіть не мінімум, давайте ми так, ми можемо писати інфімум, ми повне право маємо писати інфімум. Значить, це такий, ой, не думаю, це зараз перепрошую, що інфімум, це такий W, що інфімум W належить W. Це як точка, так? Тобто, кожен елемент базису містить свій найменший елемент. Це такі елементи того нашого претендента на базис, так, звичайно, що кожен елемент того претендента, так, містить свій найменший елемент. Ну, але тепер дивіться, але ж в мене оце B0 штрих, це є підсім'я в B0, так? Зразу звідси випливає, що потужність, оце B0 штрих, менше рівне за потужність B0, а це є звичайно, так, не більше як звичайно. То тоді отих, давайте я позначу так, от я позначу точка X W, так? Це такі точки з R, що W містить точку X, яка є інфімум W, як нужний. От я розгляну всі такі точки X, W, так, дійсні, що вони є найменшими точками, так, ось звідси. Ну, тобто, ну, а це насправді що? Це такі X, ну, а це такі X, W, так, що X, X, W, як би сказати, зараз якось так сформулюю. Це такий XW. Та хантуй. Це такий X. Це такий X, так? Що X дорівнює мінімум W. Трошки попросив верніться пише. Це дорівнює, так? Це такі X мінімум W, що W належить
B0 прайм, так, штрих. Ну, але дивіться, кожне W, так, я таких W з B0 штрих, так, є злічена кількість. Значить, оцих х-ів, так, оцих, ну, давайте я цю множину позначу за х з такою хвилькою. Ну, то зразу, оскільки W штрих має потужність злічену, то зразу звідси випливає, що потужність цього х з хвилькою так само є злічена. Тобто таких кінців лівих W є злічена кількість. Ну, але потужність множини дійсних чисел більше, ніж злічена. Це є континуум. Значить, звідси випливає, що існує собі таке х0, який належить R без х хвилькою, так? Що х0 не належить оцій наших, ну, що вона не є, що х0 не є кінцем, не є лівим кінцем кожного, жодного, давайте так напишемо, жодного елемента бази B0. Раз він не є, ну тоді, дивіться, я беру х0 і беру його відкритий опіл х0 плюс одиничка, так? То тут я нічого, я вже не можу вибрати жодне у з B0. Ну нема такого у. Чому? Якщо існує таке х, значить, якщо існує таке у з B0, так? То його мінімум має бути меншим, тобто в нього існують менші елементи за х0. Значить, воно не міститься ось тут. Якщо його інфімум є більший за х0, то воно не містить х0. Значить, не виконується умова базису. Те, що для будь-якої відкритої множини з бази, так, до будь-якої точки х з відкритої множини існує. Припрошую, будь-якої відкритої множини, тут дурниця кажуть, не з базису, а просто будь-якої відкритої з топології, так? Для будь-якої точки, що міститься, існує W з базису, таке, що х міститься в W, а це міститься в V. І це умова не виконується. Все. Дуже правильні питання. Важко. Дякую. Трохи є. Прошу? Трохи є. Що тут такого важкого? Тут треба просто ще раз подумати. Давайте ще раз подумаємо. Дивіться. Значить, мені треба показати, що не існує зліченої бази. Значить, я повинен показати, що не виконується ця умова. Тобто, існує такий окіл точки х0, так? Що жодним околом з претендента бази я не можу влізти в нього, так, що така умова не виконується. Тобто для будь-якого W з B0 оця умова не виконується. Я починаю це робити. Як я починаю це робити? Ну, по-перше, значить, я стверджую, що моя сім'я відкритих тих претендентів на базу має мати ось такий вигляд. Приблизно щось таке, щоб я міг влізти в це. Тобто я розглядаю такі елементи бази точки х, так? Тобто що це таке? Це є інтервал, який починається з точки х і закінчується х плюс епсилон. Епсилон – довільно дійсне число, так? Додати.
Значить, я розглядаю саме такі коли. Значить, зрозуміло, що якщо існує така B0, яка є звичайна, так, база, то оцими елементами у альфа B0, то там мають бути такі елементи такого вигляду, що вони містять свою найменшу точку, а менших елементів вже звідти не містять. Так? Ось такі. Ну чому? Бо я маю влізти от в таку множину. Кожну таку множину. Правильно? Щоб вона ще містила точку X. Правильно чи ні, я кажу? Тільки тут X плюс епсилон. Я помилився. Цей інтервал чи X плюс епсилон. Тобто я маю в цей інтервал влізти таким елементом того кандидата на базу, що він містив точку X, так, і містився в цьому напівінтервалі. Правильно? Діана? Ага, так. Добре. Це є критерій конкретної бази. Ну, чому? Бо я, тобто я використовую зараз, ви слухайте і відповідайте. От я використовую насправді цей критерій для будь-якої відкритої множини, для будь-якої точки, що міститься в ній, має існувати елемент бази, що містить цю точку, міститься в цій відкритій множині. Так? Я вибрав саме отаку точку X і таку систему окулів, де епсилон в мене просто якесь додатнє дійсне число. Значить, якщо це є база, так, то це означає, що має існувати дубль V, так, який має містити точку X і більше нічого не містити. Чому? Бо він має міститися в цьому U, в цьому напівінтервалі. Так? Нічого лівіше не містити, а все, що воно містить, має бути правіше. Добре? Угу. Причому, яка ситуація? Я не просто так вибираю цю базу, я ці ікси буду вибирати ірраціональними. Бо якщо в мене раціональне, то там проблем нема ніяких. От я вибрав ці ікси ірраціональними. Добре, отакі дубль В, так, вони є в B0, в тій звичайній базі. І тепер я B0' позначу оці дубль В такі, отакого вигляду. Причому якого вигляду, що цей дубль В містить найменшу точку. Це є елементи бази B0 нашого претендента. Що інфіум W міститься в W. Так? Оскільки наша база B0 є звичайна, а W це є підсім'я в B0, то вона так само є звичайна. Добре, чудово. А тепер дивіться. Значить, припустимо, що існує звичайна база, так? Значить, всі точки раціональні є ізольованими, тобто вони задовольняють цю властивість, не належить B0, так? Значить, якщо існує звичайна база, то оцих кінців, що належать оцим W, так? А W в мене з B0 штрих, їх може бути лише звичайна кількість. Ну чому? Бо B0 штрих є звичайним. Так? Ага. Тобто я вибрав такий W з тої бази, що містить свою найменшу точку, так? Ну серед них будуть і ось ці. Вони вже в мене там є прописані. Вони це і задовольняють. Всі раціональні є такими. Ну, якщо я навіть вибрав, що вони не є, що там нема раціональних, B' нульове є звичайне, додати всі раціональні, далі залишаються раціональними, правильно? Далі залишаються звичайними, я перепрошую. Це зрозуміло? Угу. Тобто, якщо я до цього додам всі раціональні точки, так, то вони і тут в B0 є прописані, в B0' є прописані. Ну чому? Бо їх є звичайна кількість, до звичайної множини додати звичайну множину об'єднати, де знову звичайна множина, так? Угу. Тобто звичайна сім'я в об'єднанні зі звичайною сім'єю, знову звичайна сім'я. Чудово. Тут же автоматично є все звичайно. Прекрасно. Тепер я розглядаю, значить я позначив цю множину оцих точок, так?
крім ще раціональних, бо там ще якісь 20, через x хвилькою. Тобто це всі такі точки, так, які є мінімуми якихось цих W з P0. Ну, оцих W з B0 є злічена кількість. Значить, у цих точок кінців їхніх лівих, так, є так само злічена кількість. Правильно? Тобто, якщо я візьму, я маю якусь звичайну сім'ю підмножин, в кожній з них виберу по одній точці, так? Бо я вже вибрав ці ікси, так? То в мене вийде звичайно не більше, ніж звичайно, так? Бо там можуть для деяких вони збігатися, правильно? Добре? Кінці будуть збігатися. Прекрасно. Раз їх є звичайна кількість цього ікс хвилькою, так? А дійсні числа є незвичайні. Значить, існує така точка x0, так? Яка не належить із x хвилькою, так? Ну чому? Бо x хвилькою це є підмножена в r, а r є незвичайна. Значить, я вибираю от з того будь-яку точку з r без x хвилькою. Можу вибрати? Угу. Діана? Вибрав? Тепер дивіться, що я роблю для того x0 з x хвилькою. Я тепер просто буду малювати. Я беру ось такий, отой x0 я вибрав, і беру його окіл x0, x0 плюс одиниця, так? Ось такий інтервал, так? Це і відкрита підмножина. Добре? Х0 не належить оцьому х хвилькою. Це означає, що якщо я беру оці W, в яких кожна точка, оце, кожен лівий край їм належить, так, то вони є або більші, або менші за х0, правильно? Ну, що означає? Якщо я взяв дубль В, отакий, що є більше щось тут, так? Ну, то Х0 не належить, так? Значить, він мені не підходить. Ну, тут я його позначав не дубль В, я позначав У. Хай буде У. Так вам різниця. Якщо я взяв, що кінець його є менший за Х0, ну, тоді воно не влазить в Х0, в цей інтервал, так? Х0, Х плюс одиничка, так? Бо тут є точки менше за х0. Mm-hmm. Ну, значить, не виконується оця умова. Що я будь-яку відкриту множину, от я вибрав цю відкриту множину, і я вибрав точку, що міститься в цій відкритій множині, то не існує з цього b0 такого елемента, що містить цю точку і міститься в цій відкритій множині. Значить, не виконується критерій базису. І на тому все закінчується. Це дуже тонкий момент, насправді, це останнє. Давайте ще раз його повторимо. Тобто, що я брав? Я вибирав такі W, так, з базису. Тобто, я позначив цю сім'ю тих W через B0 штрих, так? Такій умові, що оцей W містить свій інфімум. Тобто, тобто лівий кінець йому обов'язково належить. Раз B0 є звичайна, то B0 штрих є так само звичайно. І тепер я взяв оці всі, зафіксував W з нашого B0 штрих, так? Зафіксував, це є звичайна множина, значить, їх лівих кінців так само є звичайна множина. Туди так само попадають всі раціональні точки. Я взяв через х хвилька, позначив у ці точки, так, які є лівими кінцями оцих W з B0 штрих. Оце х хвильку є звичайна множина. Якісь є звичайна підмножина дійсних чисел.
Доповнення до неї є не порожнє, бо R є континуальним між ним. Значить, існує якась точка x0, так, яка належить доповненню до x хвилки. І я беру окіл x0 ось таких. x0 включаючи, x0 плюс 1 не включаючи. Тоді ще раз той малюнок. Це x0, так? x0 плюс 1 не включаючи. Я хочу влізти якимось елементом бази. Таким чином, щоб воно містило точку x0, так? І містилося в цьому напівінтервалі. У мене точка x0 не належить до цієї хвильки. Тобто не належить до тих лівих кінців W, так? Ну, то зрозуміло, що всі інші, які не належать B0', так? То вони мають таку властивість, що вони не містять свій інфімум. Тобто вони не містять своєї мінімальної точки. Значить, вони не підходять. Значить, підходять лише оці B0 штрих. Якщо я взяв якийсь B0 штрих, то він може бути яким? Або лежить десь ось тут, так? Починаючи з якогось x1, невідомо до чого, так? Це x1 – це є найменший елемент оцього W. З B0 штрих. Ну, якщо х1 є більший за х0, то воно не містить х0, бо х1 це найменший елемент W. Або ж х1 є менший за х0. Якщо він менший за х0, тоді він не міститься в цьому напівінтервалі х0 і х0 плюс 1. Бо точка х1 є строго менша за х0. Значить, от ця умова для W не виконується. Тобто тут. Ну, а це що означає, що не виконується критерій базису? А раз не виконується критерій базису чи бази, то ми отримаємо, що суперечність тим, що існує звичайна база. Тобто, якщо пропустити, що існує звичайна база, так, то не виконується критерій бази. А раз не виконується критерій бази, значить не існує звичайної бази. От тут треба думати. Щось трошки просвітлюється, чи як завжди? Чуточку. Ну тут ви подумайте, і воно просвітлиться. Мозги просвітлюються. От ви поки пояснюєте, здається, ну, вроді ж логічні речі. Але якщо зліпити це докупи і самі до цього дойти, ну, тяжко. Розумієте, в російській мові є один дуже культурний матюк. Знаєте, який? Я дивився в словник Даля 19 століття, що таке матерні слова, це ті слова, які ще містять слово мать певного співвідношення. Так от в російській мові є таке прислів'я повторення мать учення. Це якраз єдине щось позитивне в тих матюках є. Тобто тут просто треба взяти, розібрати все по кроках. І осмислити, де використовується якраз критерій баз. Ну, це не є щось такий складний в тому розумінні. Ну, не сприймається, тут не важко пояснити. Чому? Значить, чогось не вистачає. Не вистачає праці. Ну, давайте ми ще далі розв'яжемо цю задачу. Що простір, цей простір, так? R, так? Де це воно там написано? R з топологією Tau, так? Це є сепарабельний простір. Сепарабельний простір. Діана, що таке сепарабельний простір? Діана?
Даруйте. Кому дарувати щось тут? Ви щось до мене говорили? Само собою, я ж з вами розмовляю. Що таке сепарабельний простір? Прошу мені пригадати. Так, це там, де це xn. Як це? Це фундаментальна, як ця штука називається? Боже, я слово забула, як це називається? О, послідовність. Коли ця фундаментальна послідовність збігається до одиниці. Щось дуже-дуже розумно. Я так і не зрозумів, про що ви говорите. Ну, я щось таке згадую, що я щось таке читала про ту послідовність. Але що там таке було? Мені каша. Я ж вам не розповідав ні про секвенціальні компактні простори, ні про секвенціальні... Ой, чекайте, ні, зупиніть, я зараз зорвуся. Секвенціальні простори, чи простори Фрешев-Рессона. Я навіть про це, я ще про послідовності нічого не говорив. Як не говорили, ваше ж в книжці є про послідовності. Мало, що в мене є в книжці, розумієте? Ви зліпили два куска з різних речень. Можливо. Просто пригадаємо, що таке сепарабельний простір. Значить, токрічний простір X називається сепарабельним. А всюди щільний? Ні. Ні, можливо, ні. Ладно, я мовчу. X містить, звичайно, щільну підмножину. В ньому підмножину. Тобто, якщо існує така А, це X, так? Така що А замикання і весь простір X. І А є звичайним. Ага. Діана, я правду кажу? Та, щось таке я пам'ятаю. Бо я щось згадала за щільність, але щось думала, що там щось там за щільність. Та, напевно, та. Ну, ні, ну точно та. Дякую, що ви підтвердили, що я дав правильне значення. Прошу. Бо це мені нагадує деякі малюнки з Фейсбуку, що та, як зараз рахують площу. Що мої часи рахували і що зараз. Значить, добре. Ну, давайте ми просто, ми ствердимо таку річ, що множина раціональних чисел, так? Є щільна в R з цієї топології. Ну, чому вона є щільна? Перша річ. Я візьму будь-який елемент бази. Тих елементів бази є два види. А і Б. І ще отаке Q, так? Де Q раціональне число. Давайте доведемо таке твердження, дуже таке простеньке. Що це було в лекції? Що А щільна в топологічному просторі X діє тільки тоді, коли кожна непорожня відкрита підмножина в X містить точку з А. Ну, або це те ж саме, що у перетині з А не порожня. Тобто, іншими словами, підмножина А є щільною в топологічному просторі X, коли кожна непорожня відкрита підмножина X містить точку з А. Тоді і тільки тут. Значить, ну давайте доведемо це. Значить що, припустимо, що А щільна в X, так?
Це означає, що? Що будь-яка точка X, X, точка дотику, межини А. А що це означає? Що будь-який відкритий отвір точки X, так, перетинає межину А. Ну, а це що? Ну, а це насправді, це означає, що межина А перетинає будь-яку відкриту межину. Ну, чому? Я беру будь-яку відкриту непорожню множину, тут мова йде про непорожню. Намістить якусь точку X, так? Ця точка X є точкою дотику, бо А є сюди щільно X. Значить, кожен її опір перетинає, значить, кожне У перетинає. Ну, в ту сторону, тобто достатність, так, припустимо, що це виконується, що будь-яка непорожня, так, відкрита X виконується те, що у перетині з А непорожня. Так. То звідси випливає, що А замикання є висить. Ну, розглянемо будь-яку точку X, X. І розглянемо довільний окіл точки X. Це те ж саме зараз просто перепитере. Значить, це відкритий окіл, це відкрита підмножина, вона перетинає межину А. Значить, звідси випливає, що точка X точка дотику до множини А. Раз є точка дотику, вона належить замикання. Але я брав що? Я розглядав довільну точку X з X. Значить, будь-яка точка X з X є точкою дотику. Значить, ми довели факт, що множина є всюди щільною, тоді і тільки тоді, коли будь-яка непорожня відкрита множина в X містить точку з цією множиною. Ну, або перетинає цю множину. Чудово! Значить, що, я беру тепер раціональні числа. Значить, що я маю? Якщо я беру будь-який інтервал АБ, я перетину з раціональними числами, так? Ну, між будь-якими двома дійсними числами завжди існує раціональність. Це є множина непорожня. Значить, всі елементи базису отакого виліду перетинають. Ну, зрозуміло, що куб, ну, в перетині з куб буде давати моє ку. Оце тільки маленьке ку, так? Зараз перепрошую. Якщо у належить куб, так? Значить, кожен елемент бази містить раціональну точку. Ну, тоді тепер, якби я не об'єднував ті елементи бази, там все одно будуть раціональні точки. Значить, кожен, звідси випливає що? Що в будь-якій відкритій множині міститься раціональна точка. Ну, а це означає, що множина раціональних точок є сюди щільна R з цієї топології. Тобто ми отримували простір, який не є, який не має звичайної бази, тобто він не є з другої аксіоми визначальності, але він є сепарабельним. Ну, далі давайте подивимося, що там буде. Які там задачі. Там що? Нам треба знайти замикання і внутрішність такої множини від нуля до корінь з. Значить, треба знайти, маємо А від нуля до корінь з. Ну, перша річ. Я зрозуміло, що отака підмножина є відкрита.
І вона міститься від нуля до корінь двох, так? Значить, тобто всі точки, які належать цій множині, є внутрішні. Корінь з двох – це не є раціональною точкою, значить, вона не є внутрішньою в цій множині А, так? Значить, тоді внутрішній з А. Це буде від нуля, де корінь двох не включається. Замикання множини А. Давайте подивимося, що ми собі буде представляти. От я маю множину А від нуля до корінь 2. Це розкатуємо карва. Я беру будь-яку точку х, яка є більше за корінь 2. Я можу взяти її окіл х, х плюс 1. Не буде перетинати, не буде. Якщо я візьму якусь точку y, яка є менша, то я можу її взяти інтервальчик y0. Y0 не буде перетинати. Значить, жодна точка зліва і справа відрізка не є точкою доти. Значить, А замикання це є теж саме. Б. Тепер у нас Б, давайте подивимося. Б з корінь з двох до корінь з трьох, включаючи. Корінь з двох до корінь з трьох, включаючи. Значить, перша така річ. Така відкрита підмножина корінь з двох, корінь з трьох, так? Вона і міститься в нашому відрізку корінь з двох, корінь з трьох, так? Але в нас ще є відкрита, значить, але корінь з трьох не є раціональною точкою, так? Значить, то точка корінь з трьох не є внутрішньою. Значить, тоді внутрішність B це буде корінь з двох, корінь з трьох, не включаючи. Ну, замикання теж саме. Прошу? А можна питання? Так. А чому тоді корінь з двох є внутрішньою? Тому що в нас всі множини ось такого А, Б, так, є відкритими. Я беру корінь з двох, корінь з трьох, корінь з двох включаючи, корінь з трьох не включаючи. А, поняла, там включено, там не включено. Якщо корінь з трьох була б раціональною точкою, то там було б все нормально. Ну і замикання. Тут таке ж саме. Замикання Б, це буде Б. Ті ж самі міркування. Взяли Б, так? Всі, що менші за корінь з двох, так? Взяли Х, корінь з двох не включаючи, так? Якщо точка Х. Ті всі, що більші за корінь з трьох, взяли Х, Х плюс 1 на півінтервал. Не буде перетинати. Ті ж самі міркування, що й поперед. Це від нуля до п'яти. Множина С від нуля до п'яти. Значить, зразу кажу, що така, отакий напівінтервал там міститься. Ось такий напівінтервал кругіточки, перепрошую. Так, він там міститься. Так. Ну і точка 5, вона є відкрита в нашому просторі. Ну так само є відкрита підмножина там, так? Значить, що я маю? Що всі точки з цього інтервалу, напівінтервалу 0,5 є внутрішні, і точка 5 є внутрішня. Значить, внутрішніми будуть всі точки цього відрізка 0,5. Значить, внутрішність. Це буде С. Ну і замикання це буде С так само. Ну тому що ті ж самі міркування, що попередні. Я взяв 0,5, так? Це є моя С. Беру будь-яку точку, що менше за 0, так? Точку Y, беру інтервал X0, так? Значить, X входить X0, так? Вона не перетинає, не перетинає. Беру, якщо x більше, так, ну y більше. Беру y, y плюс 1, так? То так само не перетинаю. Взяв тут y, так? Y плюс 1. То так само не буде перетинати. Значить, ця множина є відкрита замкнута.
Далі. Ді. Корінь з двох, корінь з трьох не включаючи. Корінь з двох, корінь з трьох не включаючи. Ну, давайте будемо думати. Я візьму будь-яку точку x, яка належить цьому інтервалу. Корінь з двох, корінь з трьох. Так? Значить, тоді оцей x він ходить з інтервалом, оцей x корінь з трьох. Так? Оце я підмножна відкрита, і вона міститься в цьому інтервалі корінь з двох, корінь з трьох, не включаючи. Значить, кожна точка з цього інтервалу є внутрішня. Отже, внутрішність множини d, це є множина d. Тепер дивимося, що буде з замиканням множини d. Значить, я маю тут корінь з двох, так? І корінь з трьох. Який є околи, от я візьму окіл корінь з трьох, так? То корінь з трьох, він має такий окіл. Напівінтервал корінь з трьох, корінь з трьох плюс один. Зрозуміло, що він не перетинає, так? Оця точка, цей окіл корінь з трьох не перетинає. Ну і будь-яку точку, якщо я х візьму більше, так, то я можу взяти х, х плюс один. Також самого виду. Якщо я візьму y, яка є строго менше за корінь з двох, то я можу взяти y, корінь з двох. Тобто y, він міститься в y, корінь з двох, не включаючи, так? Але цей y, корінь з двох, якщо y менше за корінь з двох, не перетинає наш корінь з двох, корінь з трьох. Значить, всі точки, що є менше за корінь з двох, не є точками дотику. Візьму тепер точку корінь з двох. Який в неї є окол? Це не є раціональна точка. Значить, в неї є околи такого вигляду. Корінь з двох і ще плюс, і ще якийсь х. Так? Ну, давайте так напишемо. Корінь з двох плюс якийсь епсилон. Так? Де епсилон є додатки. Ну, всі такі будуть перетинати. Ще би чуть-чуть, так? Тут він є, так? Значить, він десь тут якісь базові, всі базові околи так і будуть перетинати. Значить, що ми отримуємо? Що замикання? Це є D, так? Це буде що? Це буде інтервал, напівінтервал корінь з двох, включаючи корінь, а з трьох не включаючи. Понятно? Так, зрозуміло. Ну, це не є щось таке складне. Давайте подивимося, що ще тут є таке цікаве, щоб вас помордувати. О. Є. 2,18. Значит, 2,18. Значить, на r 2 квадрат, ми розглядаємо таку сім'ю підмножин d. Ну, давайте я позначу у r, так? Що r належить дійсним числам. Що таке у r? Це будуть такі пари x, y, такі, що x квадрат плюс y квадрат порівнює r. Ну, навіть там воно не суттєво, чи перезагляну. Так, добре, там не суттєво. Ну, що це таке є? Давайте ми подивимося. Насправді, якщо так дуже добре придивитися, так? То це є коло радіуса модуль R, так? Що проходять через початок
координат, правильно? Так, Диана? Так. Значить, і точка 0,0. Ми будемо брати про це коло. Це загальне коло, так? Радіуса 0. Є такий термін в аналітичній геометрії. Ну, чому це є база? Ну, перша річ. Якщо, якщо два елемента перетинаються, так? От я маю у R1 перетинає у R2, так? І це означає, що модуль R1 дорівнює модуль R2, так? Тобто це є два кола однакового радіуса, правильно? Бо це є концентричні всі кола, правильно? Діана? Так. Ви включіть мікрофон, щоб я мав з ким говорити. Чуєте? Так, не виключаю. У мене просто час від часу заходять діти сюди, щоб вони вам не заходять. Хай заходять, бо знати топологію може краще за вас. Пасотка. Знаєте, як вони після того будуть один одного називати? Та ти не сеперабельний простір. Та ти передбаза. Добре. Тепер дивіться така річ. Значить, що це означає? Перше, через будь-яку точку площини проходить концентричне коло. Ну, цього достатньо, треба взяти просто радіус вектор цієї точки і провести концентричне коло радіуса цього. Ну, ви маєте точку, так, і взяли радіус вектор цієї точки, так? Так? І концентричне коло цього радіус вектора буде якраз і містити цю точку. Наш друга умова виконується. Оця умова, що я попередньо сказав, що якщо два кола перетинаються, тоді і тільки тоді, коли їхні радіуси є рівні. Значить, якщо точка належить перетину, так, ну то ці кола є, просто збігаються як підмножини, я беру будь-яке з них. Значить, це є базис. Чому, чому немає, а чому цей простір не є сепарабельним? Дивіться, таких кіл на площині є континуум, так? Ну чому? Бо я можу взяти, от я беру цей, взяти сім'ю оцих R, так? Що таких радіусів, так, що у R належить нашій базі, так? У тих R є континуум, правильно? У їх є що? Це є всі невід'ємні дійсні числа, їх є континуум. Так? Ну, тому що є, формально це є потужність тих всіх х-ів, що х більше рівно нуля, так? Х-ів з r. Ну, а їх є континуум. Помістить відрізок на води, хоча б з тих на фон. Тепер припустимо, що простір є сепарабельним, так? Будь-яких два кола різних радіусів не перетинаються, так? Угу. І кіл різних радіусів є континуум, так? Угу. А тепер дивіться, якщо б цей простір був би сепарабельний, то кожна відкрита підмножина містила б. Тобто, то би існувала така звичайна множина, що кожна відкрита підмножина містила хоча б одну точку з цієї звичайної сюди щільної, правильно? Ага. Це за тим твердженням, що я доводив. Ага. Але я маю континуум кіл, які не перетинаються. Тобто дин'юнки. І попарно не перетинають. Тобто я можу, звичайно, кількість точок закинути в континуум кіл. Так, щоб кожне коло містило хоча б одну точку. Ну, принцип Діріхле. Звичайно, що я не можу. Я маю континуум ящичків, і треба в кожен з цих ящичок закинути по одному крілику. А кріликів є звичайна кількість. Ну, континуум є строго більше, чим звичайність, так? Значить, я не можу закинути. Значить, немає звичайної всюди щільної множини. Все. Ну, цей простір не є сепарабельним. Ще раз? Так, якщо можна. Давайте попробуємо
якщо можна це записати. Значить, припустимо, що оцей R топологію тали, яка породжується тою базою, сепарабель. Значить, тоді звідси, що випливає, існує така А звичайна, так? Що замикання А це буде R квадрат, так? Я тоді розглядаю от сім'ю таку, я її напишу W, так? Яка в мене складається з цих кіл, як їх там позначав, UR, так? Оцих UR-ок, так? Це UR елементи баз, так? Оце W, вона не є звичайною. Вона є континуальна. Ну чому? Ну бо там існує, бо вона визначається радіусом, так? А радіус, я тут в мене є всі радіуси, а R в мене від безмежності до нуля, так? Значить, таких радіусів є континуум штук, правильно? І будь-які два кола різних радіусів не перетинаються. Будь-які два кола, так? Ага. UR різних радіусів, ну, UR1 і UR2 не перетинаються. Ну, то я не можу, так? Зі звичайної множини А, так? Закинути по одній точці кожне коло у R з цієї множини W, так? Писано. Сім'ї W писано. Чому? Бо їх є континуум ящиків, так? В континуум ящиків я не можу закинути звичайну кількість кріликів, так, щоб кожен ящик попав хоча б по одному крілику. Тобто принцип Діркля не виконується. Чи принцип кріликів, як він так називається. Надіюсь, що я нікого не заразив через комп'ютер. Це зрозуміло? Угу. Прекрасно. Простір не є сепарабельним. Ну і насправді тут така є річ. Якщо простір є сепарабельним, тобто, якщо простір має звичайну базу, то він є сепарабельним. Чому? Бо я в кожному елементі бази можу вибрати по одній точці, так? І тоді ця множина буде всюди щільна за тим твердженням, яке я доводив. Але якщо якщо простір не є сепарабельним, то він не має звичайної бази. Ну чому? Якщо він би мав би звичайну базу, то я знову би провів би таку процедуру, так? І він був би тоді сепарабельним. От просто, значить, це зразу ж випливає з несепарабельності простору, випливає, що він не має звичайної бази. Тут навіть це питання не ставиться. Так, давайте подивимося, що вони тут хочуть знайти. Множина А – це є круг радіуса одиниці без кола радіусу одиниці, так? Ну, давайте будемо будувати. Тобто, множина А. Це Y, що X квадрат плюс Y квадрат менше одиниці, так? Тобто, що це в нас таке? Ось є коло. Радіус одиниці, так? Тут одиничка. Ми це серединку цього кола. Так? Не враховуючи між. Ви зрозуміли, яку я би точку тут би не взяв, так? То через неї проходить коло радіус вектора цієї точки.
яке місце в цьому крузі, місце всередині цього кола. Всі точки звідси є точками, внутрішніми точками. Якщо я візьму будь-яку точку на цьому колі, то в неї на колі радіуса 1, так, то в неї існує окіл, саме коло це радіус 1, яке не є точкою дотику. Якщо я візьму більшу точку, то існує коло радіуса більшого того кола, так, яке не є, яке не перетинає. Значить, що тоді виходить, що А дорівнює А замикання і дорівнює внутрішній смак. Це зрозуміло? Прекрасно, йдемо далі. Що там у нас? Множина B. Це є відрізок від 0 до 1 на осі X. Множина B. Господи, знаю, щось я не запустив. Значить, я маю інтервал такий. Від нуля до одиниці, так, не включаючи. Давайте я тут буду малювати. Краще буду малювати по-людськи. Я тут таки малюю. Значить, я що? Я маю ось Y, так. Я маю там інтервал від нуля. Від нуля, так, до одиниці. Так, так, тут я хочу, нічого далі збрешу. Ще маю від нуля до одиниці, так, ось такий інтервал. Від нуля до одиниці на осі X. Це множина B. У нас множина B, це такий з Y, так, що x від 0 до 1, y від 0. Ну, перша річ. Я стверджую, що внутрішність цієї множини є порожня. Ну, чому? Ну, бо яке би коло би не малювалось тут, ну, мене щось не виходить зараз, попробую якось концентрувати це коло малював. Я беру якесь коло, так? Чесно. Але я подумаю, як це коло малювати, бо як завжди в мене я забуваю, як коло малювати. Ну, тобто, якщо я побудую будь-яке концентричне коло, так, навіть коло радіуса 0, так, що складається з одної точки, воно буде міститися в цьому інтервалі, так? Значить, жодна точка не має базисного елементу, що входить в цю множину. Значить, звідси випливає, що внутрішність буде порожня. Значить, внутрішність порожня. Тепер замикання. Я візьму будь-яку точку, яка лежить на відстані від 0 до 1, не включаючи. Так, я взяв будь-яку точку. То в неї існує елемент бази, так, що проходить якраз який має радіус вектору цієї точки m, так? Значить, якщо оцей радіус вектор має довжину від 0 до 1, так? Він буде перетинати наш інтервал. Значить, що це означає? Що всі точки, що лежать на відстані від 0, не включаючи до 1, не включаючи, так? Є точками дотику. Ну, бо вони мають таку, такий відкритий окіл, будь-який їхній відкритий окіл, так? Містить оце коло радіуса Rm, так, де Rm це радіус вектор цієї точки, так? Значить, тоді замикання множини B, так? То, що це буде такі точки x, y, що x квадрат плюс y квадрат менше одиниці, але більше нуля. Ну, чому? Бо я беру будь-яку точку, яка є на відстані від 0 до 1, розташована до початку координат, так? Її кожен окіл містить концентричне коло радіуса Rm. Значить, всі ці точки є точками дотику, так, що від 0 до 1 мають радіус V.
Якщо радіус вектору є рівний нулю, так, то це сама точка 0, так, то вона не перетинає, значить не є. Якщо радіус вектору більший, ніж одиниця, чи рівний одиниці, так, то так само не перетинає, то це коло концентричне не перетинає, так? Значить, без замикання це буде, я би сказав так, це буде круг, так? Без круг радіуса одиниці, без кола радіуса одиниці і без початку координат. Точки не можна собі прописати. Далі, дивимося далі. Це є точки, що лежать на осі ОY, так? Перша координата, тобто яких є нульова, а друга від мінус одиниці до одиниці, не включаючи. Давайте запишемо це. Це такі точки x, y, що x дорівнює нулю, так, а y від мінус одиниці до одиниці, не включаючи. Тобто в нашому випадку, так, маю тут одиниці, кажімо, що робити. Одиниці до мінус одиниці, так? Не включаючи. Тут зрозуміло, що єдине, що там міститься, це точка 0,0, так? Бо всі інші концентричні кола вискакують звідси. Значить, дві внутрішні, це буде точка 0,0. Ну і зрозуміло, що яку я би точку не взяв, яка розташована, яка має радіус вектор Rm, так? Що Rm є менше за одиницю, так? То зрозуміло, що її базовий отур міст, це є коло радіуса моду, радіуса Rm, так? І воно завжди буде перетинати цей відрізок. Тобто замикання, де насправді всі такі точки x, y, так? Що x квадрат плюс y квадрат менше 2. Менше 11. Якщо я візьму будь-яку точку, що вже лежить на колі радіуса 1, так? То коло радіуса 1 вже не перетинає. Більшого радіуса так само не буде перетинати. Так? Я перепрошую, так малюю, просто зістав. Це зрозуміло? Прошу питання. Діана? Я чую. Я бачу, що ви чуєте. Я питаюся, чи зрозуміло. Я ж не цікавився, чи ви чуєте, чи не чуєте. Так, більш-менш зрозуміло. Так. Це вже добре, що щось зрозуміло. Ой, нема одної прекрасної паночки. Я страждаю. Цілу пару була від початку до кінця. А де ж ви туди були, не бачив? Та ви не помітили моєї присутності, то я не вмикалась. Ай-яй-яй-яй-яй. Я запізнилась на 10 хвилин, бо я якраз додому приїхала, але я була по суті, від початку і до кінця. Від початку ви не були 10 хвилин, так що не обманюйте старого пердуна. Ну, 10 хвилин запізнилася. 10 хвилин. За 7 хвилин долітає сатана від Хмельницька до Москви. Я... От, і зі мною ще не все так страшно. Зараз я на 7 хвилин запізнилася. Наша земля буде віджена чорною дзюркою протягом одної хвилини. Сонячна система протягом, по-моєму, від 15 до 20 хвилин. Це дуже багато, це дуже-дуже малий часу в порівнянні скільки світ має часу. Так що я була годину 10 хвилин. Так що наступний раз ви будете біля дошки годину і 20 хвилин. Добре, я не проти. Добре, тоді. Ну що, тоді ми завершуємо пару.
Я бажаю вам успіхів. Ну і до побачення тоді. Всього хорошого. До побачення. До побачення. До побачення.